Невдовзі у ЛІЛ Кременчуцька запрацює нове приймальне відділення, яке функціонуватиме за європейськими протоколами надання медичної допомоги. Для цього тут облаштовують і спецзаїзди для карет швидкої допомоги. На роботах задіяні комунальні служби міста – шляховики, озеленювачі, електрики. Тут заасфальтують під'їзні шляхи для спецтранспорту, парковку для відвідувачів та працівників, засіять газони і встановлять освітлення для роботи в темний час доби. Роботи наразі киплять. Наше підприємство виконує ці роботи з благоустрою, тобто під'їзні шляхи, тротуари, пандуси, газонна частина і також місця для паркування. Тобто роботи виконуються в комплексі, також задіяні тут спеціалісти і інших комунальних підприємств, і благоустрій Кременчука, і міст Світла. Для швидкого транспортування хворих для машини екстреної медичної допомоги прокладають і заасфальтують окремі заїзди. Наразі тут триває встановлення бордюрного каменю, визначені під'їзні шляхи, які наразі готують до асфальтування. Всі дорожні розв'язки, включно газонна частина, тротуарна частина, парковка, освітлення і палив. Відповідно до робочого проєкту, це новий бокс приймального відділення, куди будуть заїжджати машини швидкої допомоги. І по напрямку руху будуть заїжджати, з'їжджати, і цей заїзд буде використовуватись тільки для них. Тобто інший автотранспорт сюди не буде потрапляти. Для іншого автотранспорту передбачена парковка і також тротуари для відвідувачів і лікарні, і всіх робітників. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.